продуктовий ярмарок. Минулої суботи франківці могли придбати все – від городини, круп, фруктів, овочів до насіння і посадкового матеріалу. У громаді організували першу цьогоріч сільськогосподарську ярмарку. Біля стадіону «Рух» свою продукцію привезли близько 30 виробників. Здебільшого були місцеві підприємці, однак франківські урядники закликають долучатися охочих з усієї області. З метою підтримати сільськогосподарських виробників, а також дати мешканцям нашої громади і внутрішньо переміщеним особам можливість купити продукти від виробника, тобто без посередників. Тому сьогодні перший день таку ініціювали ярмарку. Я думаю, що ця ярмарка буде вже традиційна по суботах тут, на цьому місці. Посадовець зізнався, дещо переживали, адже вперше ярмаркували під час війни. Це вперше ми таке робимо під час війни. Ну, надіємося, все буде гаразд і люди будуть задоволені, підприємці, які сьогодні вивезли свою сільськогосподарську продукцію теж. Руслан Марцінків також закликав містян обробляти городи. А хто не може це зробити, віддати в оренду фермеру чи людям, які проведуть посівну. Ми є тилом і нам потрібно буде не тільки себе прогодувати, а ще годувати Збройні сили України і також продуктами забезпечувати інші регіони, де будуть йти військові дії. Тому це дуже важливо сьогодні засадити кожен клаптик землі. Знаєте, у нас традиційно в 90-х роках дуже багато понабирали землі, але зараз вона заросла бур'янами, тому це не час, коли земля має пустувати, земля має бути оброблятися. Євген з Тисмениці привіз на ярмарок декілька сортів яблук, усі із власного саду. Займаюся вирощуванням яблук натуральним на біогумусі. Є сорти Флоріна, Айдарет, але лишилося зараз і Фуджі, яблука-грушка, яблука-перси, лишилося ще лишень Айдарет і Флоріна. Прийшла на закупи пані Галина, накупила городини і приємно здивована цінами. Картоплю, капусту, йду по тибулю. У франківській громаді є 18 сіл, які мають добрі сільськогосподарські традиції, птахівництво. І це потрібно лише розвивати. В силу багатьох причин такі традиції у багатьох селах вони вже були відійшли на другий план. І сьогоднішню ярмарку ми хочемо повернути увагу до того, що це треба відновлювати. Міська влада, міський голова Руслан Марцінків, ми будемо все робити для того, щоб надати можливість як для розвитку фермерських господарств в селі, так особливо для продаж. Відтак, подібні ярмарки у Франківську організовуватимуть і надалі, аби підтримати сільськогосподарських виробників.